панахиду, літію за загиблими, справляє настоятель Української православної церкви Покрова Святої Богородиці Київського патріархату, мітрофорний протоїрей Микола Віщун. Дорогі во Христі, брати і сестри, зараз умління піднесімо молитву до Всевишнього Бога за тих, які не дожили до наших днів, за тих, які вибороли нам свободу, за тих, які виборюють свободу сьогодні на теренах нашої Східної України, за наших братів, отців, які полягли вже в теперішній час, постійний рік, за нашу незалежну Україну. Прошу всіх до молитви. Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і навіки віків.